Хмельниченка Алла Іванівна живе в мікрорайоні Ракове, маршрут до якого пролягає через основні транспортні магістралі Хмельницького, вулиці Кам'янецьку та Шевченка. Каже, про функції розумних зупинок знає, але додає, інформація, яка там зазначена, не завжди точна. Таких зупинок мало і зосереджені вони у центрі. Не лише в центрі хотілося б бачити розумні такі зупинки, але на таких довгих, важливих маршрутах, де багато людей. Буває, вже з власного досвіду, що не співпадає час, який зазначений на табло, що має прийти на цю зупинку транспорт і те, що відбувається фактично. Алла Іванівна розповідає, що ввечері чекає транспорт на зупинці по півгодини, щоб дістатися додому. За її словами, не допомагає затверджений графік курсування комунального транспорту. Каже, особливо незручно після 20-ї години. Люди б'ються за те, щоб потрапити всередину єдиної цієї вечірньої маршрутки номер 2, тому що сподівань, що далі щось іще буде мало. І от ця одна маршрутка номер 2, надзвичайна кількість людей, всі намагаються потрапити всередину, молодь проривається, старші не всі, залишаються в очікуванні тролейбуса, який теж невідомо, коли буде. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко пояснює, невідповідність до графіків виникає тому, що не всі транспортні засоби міста обладнані навігаційними системами. Йдеться передусім про тимчасові маршрути. На цих маршрутах зараз працюють тимчасові перевізники, вони, відповідно, не мають GPS-трекерів, відповідно, ці транспортні засоби, вони не відображаються або не завжди відображаються на електронних табло на розумних зупинках. За словами Андрія Бондаренка, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею. Її запровадили з січня 2018 року. Для повної укомплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв. Якщо автобус, який постійно працює, він виходить з ладу, то для того і є резервні автобуси, щоб їх випустити на лінію. По факту це працює не завжди, тому що ми маємо нехватку водіїв, ми маємо нехватку транспортних засобів. Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, що обслуговує в місті 10 маршрутів із 43 існуючих, каже, у них транспорту достатньо, але бракує водіїв. Автобуси у нас є, ви можете замітити, у нас навіть великогабаритні стоять. Ну, по-перше, вони збиткові взагалі, великогабаритні. На 30-й маршрут ми пускали, їздив, там він приносить виручки 240 гривень, це віднімаючи заробітну плату водія. І з цих 240 гривень ще потрібно запчастини купити, резину, і ще податки заплатити. Просто люди не хочуть працювати, бо важко, відповідальність то велика на водієві. Зарплати маленькі, а все залежить від проїзду. Проїзд, ви ж знаєте, в нас невисокий. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.